Ростислав Валіхновський – один з найвідоміших пластичних та реконструктивних хірургів України з 20-річним досвідом, поділився секретами довголіття із рівнянами. «Ми повинні бути сильними, здоровими та стійкими до негараздів», – каже медик. «Я хочу, щоб українці були здоровими, сильними, багатолітними, жили якісним життям. Тому що зараз на долю нашого народу випало дуже велике випробування. І ми знаємо ті події, які були в зв'язку з Майданом, і зараз триває великий воєнний конфлікт на сході держави. Тому кожній людині, яка прямо або посередковано зв'язана з цими подіями історичними в житті кожного українця, необхідно поставити номер один пріоритетом власне здоров'я. Причому не тільки фізичне, а духовне, душевне, інтелектуальне здоров'я. Вони, як завжди прийнято говорити, це завжди зв'язані речі. На жаль, середня тривалість життя українця з року в рік стрімко падає. За останні 20 років, за оцінками експертів, рівень смертності в Україні в 2,5 рази вище, ніж в країнах Євросоюзу. Тривалість життя менша на 10 років. Саме тому відомий український лікар закликає усіх українців дбати про своє здоров'я та піклуватися про своє майбутнє. Люди, задумайтесь, необхідно дбати про своє здоров'я, необхідно перевіряти стан здоров'я, необхідно його постійно ремонтувати, як ми ремонтуємо автомобіль, заводячи його в СТО. Ми кажемо, треба перевірити карбюратор, двигун, колеса, ходову. Так само треба людський організм перевіряти і постійно його по мірі потреби ремонтувати і підсилювати. Активний спосіб життя, спорт, здорове харчування та сон – це самі звичайні правила для покращення свого фізичного та емоційного стану, зазначає лікар. Власне, послухати корисні поради, як виглядати завжди молодим та здоровим, прийшли чимало рівнян та безпосередньо фахівців з питань краси. Всі хочуть дожити до старості, правда? Але ніхто не хоче старо виглядати. Тим більше якість життя дуже важлива. Перша умова щастя – це здоров'я. Тобто я дуже поважаю і підтримую його бажання донести до людей правильний спосіб життя, правильний, здоровий спосіб життя. Це, власне, та людина, поради якої мають практичну цінність, мудрість життєву. І я та моя сім'я ведемо здоровий спосіб життя. Тому для нас така інформація – це як для загального розвитку, так і, власне, мабуть, такий позитив однозначно і досвід. І справді всім відомо, що запорука довголіття – це здоровий спосіб життя, правильне харчування, спорт та хороший настрій. Тому і бажаємо вам, рівняни, завжди бути на позитиві та піклуватися про себе. І основне – вчасно звертатися до фахівців з питань здоров'я. Любов Данче, Вадим Дроздюк, випуск новин.